Вітаю! Мене звати Саук Андрій. Я очолюю ОСББ в славному місті Бровари вже 4 роки. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке ОСББ. ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. З самої назви випливає, що об'єднуються власники житлових і нежитлових приміщень відповідного будинку. Для чого ж їм необхідно об'єднуватися? Насправді тут багато варіантів, але найкращий варіант, мені подобається, що це наш будинок і ми хочемо їм ефективно управляти. Наразі ОСББ – це єдиний механізм спільного управління багатоквартирним будинком, який дозволяє брати участь в управлінні всім без виключення власникам, співвласникам цього будинку. Але нам про це ніхто не говорить. Або ми про це забули і не використовуємо свої права на власне майно. І його використовують різні пройдисвіти. Комунальні ЖЕКи, приватні ЖЕКи, використовують на власний розсуд і ніколи нас не записують. Чи хочемо ми, щоб розміщувалася та реклама у нас на фасаді нашого будинку? Або щоб хтось там використовував нашу прибудинкову ділянку. А це насправді все це має належати нам, як співвласникам нашого будинку. З чого починається створення ОСББ? Починається воно із створення ініціативної групи. Ініціативна група може бути створена мінімум 3 співвласниками будинку. Ви починаєте вивчати законодавство в цій сфері. Ви оцінюєте технічний і економічний стан будинку і розумієте, чи вистачає наразі тих коштів, які сплачують мешканці на утримання будинку і прибудинкової ділянки. Те, що ви дізналися, тепер треба донести до ваших сусідів, всім їм розказати, в якому стані будинок, чому він в такому стані опинився, що треба зробити, щоб це змінити. І як вам в цьому допоможе ОСББ? В цьому вам можуть допомагати як і ресурси в інтернеті, яких багато створено, які розповідають про створення ОСББ, так і сусідні об'єднання, які вже створені поруч з вами в вашому місті, в вашому селищі. Під час пошуку інформації ви будете стикатись з дуже багатьма міфами, які створюють люди або організації, які зацікавлені в цих міфах. Вони зацікавлені, щоб ви не створювали ОСББ, щоб не було ефективного власника, а вони могли і надалі використовувати ці ресурси для власного збагачення або прикриття своїх помилок. Одним з міфів найпоширеніших є такий міф про те, що ОСББ може взяти кредит в банку, збанкрутувати і ваші квартири забере банк. Це неправда, тому що ОСББ не є власником ні ваших квартир, ні спільних приміщень. І воно не може нічого закладати в банк з цих приміщень. Воно є обслуговуючою організацією. Другий міф – це що тарифи для ОСББ надаються як для юридичних осіб. Це неправда, така ситуація була кілька років тому назад. Наразі вже всі послуги для ОСББ надаються як для фізосіб, як для населення, і в даному випадку ви не будете переплачувати за ці послуги. Після з'ясування всіх проблемних питань ви переходите до проведення установчих зборів. Попередньо вам, скоріш за все, треба буде провести кілька інформаційних зборів, щоб зібратися з сусідами та виявити всі проблеми, всі неточності, які є наразі у вас. Після цього вже можете переходити, якщо ви зрозуміли і переконали, що 50%, більше 50% ваших сусідів готові створювати ОСББ, можна переходити до установчих зборів. Процес установчих зборів проводиться таким чином. Ви починаєте розсилати запрошення на установчі збори всім співвласникам квартир і нежитлових приміщень. Це необхідно зробити мінімум за 2 тижні. Тобто за 2 тижні всі співвласники мають отримати повідомлення. Тим, кому ви зможете роздати особисто, треба буде відправити рекомендованим листом. Для того, щоб установчі збори вважалися легітимними, необхідно, щоб на них були присутні 50+1% власників, співвласників квартир і нежитлових приміщень. Нема різниці, скільки у вас квартир, ви все одно будете представляти один голос. Бажано запросити на збори представників міської влади, які підтвердять, що все пройшло відповідно до законодавства. Після установчих зборів ви переходите до реєстрації ОСББ. Реєстрація ОСББ нічим не відрізняється від реєстрації громадської організації. Є кілька варіантів розвитку подій після того, як створено ОСББ. Перший варіант – це контроль за обслуговуючою організацією. Другий варіант – це отримання будинку на баланс та обслуговування, і тоді вам треба буде вже визначатись тим, яким чином буде управлятися будинок. Тобто це може бути керуючий, якого ви запросите на посаду, і він буде отримувати за це зарплатню і керувати всіма процесами. Ви можете безпосередньо ОСББ, правління, голова правління може управляти будинком. І третій варіант – можна підписати угоду з тим же ЖЕКом, іншою обслуговуючою організацією, яка буде виконувати всі ці послуги
на умовах договору. Якщо ви не приймаєте будинок на баланс, в принципі, ви можете контролювати обслуговуючу організацію, але ваші можливості будуть трошки обмеженими, тому що фінансовий вплив на них ви не зможете створювати, і якість послуг може бути нижча. Ми знаємо випадки, коли проведення тендерів або конкурсів на виконання певних послуг підвищувало якість послуг набагато, навіть при зниженні ціни. ЖЕК не буде цим займатися, тому що його зацікавленість в цьому дорівнює нулю. Чим відрізняються ОСББ і ЖЕКи або інші обслуговуючі організації? ОСББ ми створюємо для себе і маємо на меті найкраще обслуговування нашого будинку. ЖЕКи створюються для того, щоб отримувати прибуток. І в цьому велика різниця, і тому ми отримуємо таку якість обслуговування. Діяльність ОСББ забезпечує нам можливість нагромаджувати фонди, резервний і ремонтний фонд. За рахунок цих грошей ми можемо потім покращувати наш будинок. Наприклад, в нашому будинку ми повністю замінили всі лампочки на LED. Це дозволило зекономити витрати на освітлення місць загального користування до 8 разів. Дуже важливий аспект – термомодернізація будинку. Тільки встановлення теплолічильника в будинку дозволяє економити мінімум 30% на опалення всього будинку. Наразі в Україні дуже багато людей і організацій займаються тим, щоб допомагати створювати ОСББ. Тому що ОСББ наразі це та реформа житлово-комунального господарства, про яку ми постійно чуємо. Це створення ефективного власника, який буде опікувати своїм будинком, а не намагатись там заробити якісь копійки. В інтернеті існує багато ресурсів, які допомагають також створювати ОСББ, такі як про ОСББ-інфо, на яких ви можете проконсультуватись з такими ж, як ви, людьми, які починають робити, з експертами, почути їх думку про ваші дії або про ваші бажання щось змінити. І це дуже надихає, коли ви розумієте, що ви не один такий навіжений, а що нас таких багато. Хочу сказати всім, що насправді створення ОСББ, діяльність ОСББ – це не є щось надскладне. Сьогодні ми всі маємо почати щось робити, змінювати наш рідний дім, наш великий дім, який називається Україна.